Виноградів Краків – новий формат українсько-польських відносин. Початок червня 2022 року у Виноградівській міській територіальній громаді проходить під знаком транскордонного співробітництва. Днями на запрошення польської сторони делегація Виноградівської міської ради з офіційним візитом відвідала місто Краків та взяла участь безпосередньо у засіданні міської ради Кракова. Виноградівська делегація поїхала до Кракова у зв'язку з ухваленням 11 травня 2022 року Краківською міською радою постанови про виділення додаткових коштів у розмірі 500 тисяч злотих із краківського бюджету на закупівлю гуманітарної допомоги та для підтримки Збройних сил України містам Львів, Київ та Виноградів. Під час зустрічі з президентом міста Краків професором паном Яциком Майхровським було підписано договір дарування між Краковом та Виноградовом. Степан Бочкай подякував президенту за цей щирий жест, а також за загальну прихильність польських депутатів та мешканців Кракова у справі допомоги Україні та нашим землякам-українцям на території Польщі та в місті Краків, зокрема. Передувала візиту в Польщу офіційна зустріч у Виноградівській міській раді, керівництва міської ради, депутатського корпусу і волонтерів нашого міста з депутатами міської ради міста Краків. У ході зустрічі заступник міського голови Віталій Любка подякував польській делегації за вагомий внесок у розвиток волонтерського руху, активну благодійну соціально-гуманітарну діяльність та підтримку Виноградівської міської територіальної громади у час війни. Польські депутати презентували ексклюзивні польські поштові марки з зображенням президента України Володимира Зеленського. За предметну гуманітарну допомогу та суттєву підтримку захисників України, зокрема надані Польщею автомобілі швидкої допомоги, депутат міської ради, координатор руху підтримки закарпатських військових Виноградів Михайло Роман виконав почесне доручення та вручив польським друзям бойовий прапор полку «Азов».